Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Сполучені Штати Америки оголосили про розблокування можливості продажу Туреччині найновіших версій винищувачів f 16 та комплектів модернізації для наявних бойових літаків цього типу. Це рішення було ухвалено після того, як Туреччина погодила запит Швеції на вступ до НАТО. Інформацію про це оголосило управління з питань оборонної співпраці та безпеки Департаменту оборони США. Загальна сума замовлення літаків та постачання авіаційного озброєння становить 23 мільярда доларів. У жовтні 2021 року турецький уряд подав запит до США на закупівлю нових та модернізацію наявних винищувачів f 16 Але американська сторона тоді заблокувала цю можливість. Пізніше Туреччина пов'язала ратифікацію членства Швеції в НАТО з схваленням продажу нових бойових літаків. У Держдепі повідомили, що Туреччина звернулася до США з проханням придбати 40 нових винищувачів f 16 у версії Black 70 у двох модифікаціях та модернізувати 79 турецьких f 16 до версії Black 70 з модифікацій Black 40 і Black 50 f 16 Black 70 які прагне придбати Туреччина, є останньою та найсучаснішою версією винищувача, представленою у 2015 році. У процесі модернізації бойовий літак отримав оновлену електроніку, зокрема нову бортову радіолокаційна станція з активною фазованою решіткою APG-83 три, яка здатна виявляти та ідентифікувати цілі в повітрі та на землі на великих відстанях, а також бортовий комплекс радіоелектронної боротьби. Також на винищувачі інтегровану систему ціле вказування нашоломної системи, апаратуру передачі даних за стандартом LINK-16 та інші покращення.